На Закарпатті СБУ взаємодії з поліцією провела спецоперацію. Викрито мешканців області, які виправдовували збройну агресію РФ і закликали до повалення державної влади. У ході слідчо-оперативних дій викрито 3 агітаторів, які через мережу інтернет закликали до захоплення державної влади та виправдовували агресію Росії проти України. Для проведення інформаційних диверсій зловмисники поширювали деструктивний контент через створені ними сайти та мережу підконтрольних їм акаунтів у соцмережах. Під час обшуків за місцем проживання зловмисників правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, електронні носії інформації та чорнові записи із доказами злочинних дій. Зокрема, викрито мешканця Мукачівського району, керівника однієї з громадських організацій, який через адмінстровані ним облікові записи та групи в соцмережах агітував до прийняття рішень, що несуть загрозу конституційному ладу і територіальній цілісності нашої країни. Чоловік є прихильником одного з лідерів антидержавної організації так званого народовладдя, яка закликала до створення Республіки Україна. За оперативними даними, протиправна діяльність фінансувалася в тому числі за рахунок коштів, отриманих від майнінгу криптовалют з подальшим їх обготівкуванням через криптобіржі та електронні платіжні системи. Фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого кримінальним законодавством. Ще 2 мешканців області, які розхитували ситуацію в регіоні та просували кремлівську риторику. Вони поширювали матеріали, у яких виправдовували та заперечували збройну агресію РФ проти України. Обом фігурантам повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України.